Замість одного тижня – три. На Дніпропетровщині у школярів завчасно розпочалися осінні канікули. Та триватимуть вони довше, ніж завжди. Такі зміни відбуваються через значну кількість хворих на COVID-19 у навчальних закладах. Статистика щодо захворюваності невтішна. Про це повідомляють в обласній адміністрації. Станом на 15 жовтня в регіоні підтверджено коронавірус у 140 учнів та 200 працівників шкіл. На самоізоляції знаходяться близько 4 тисяч дітей та 208 освітян. Школярі мали піти на відпочинок у кінці жовтня. Та тепер учні шести міст, такі як Вільногірськ, Жовтівод, Нікополь, Павлоград, Петропавлівка і Тернівка та 18 об'єднаних територіальних громад, підуть на подовжені канікули з 15 жовтня. Пізніше 19, 22 та 23 жовтня вирушать інші навчальні заклади регіону. Основники, власники закладів загальної освіти, тобто школ, це є місцеве самоврядування, і вже на місцевому рівні місцеві комісії ТЕБ ТНС вирішують, з якого числа вони йдуть на канікули.